Галицинівщина, село Лимани. У місцевій школі миколаївський ветеран антитерористичної операції на честь пам'яті воїнів, які загинули у Донецькому аеропорту, організували семінар-тренінг «Джура-оборонець». Для учнів підготували 5 локацій – стрільба з автомату у електронному тирі, розбирання та збирання зброї, виставка вибухонебезпечних предметів, козацьке багатоборство і надання домедичної допомоги у бойових умовах. Оце, що ти зробив, це треба робити, автомат бойовий. Можливо, лишилися патрони. Перше, що ви робите, це поскібається магазин. Друге, що робиться, займається запобіжником. Якщо є патрон, патронники не вилітають, контрольне все. Чотирнадцятирічна Ганна Степанова навчається у Лиманівській загальноосвітній школі. Розповідає, зброю тримала у руках вперше у житті. Мені найбільше сподобалося, звичайно, збирати автомат, тому що це перший мій досвід у житті, тому це запам'яталося. Чесно кажучи, я вперше на такому заході, і мене це дуже вразило, тому що це було, по-перше, дуже інформаційно, а по-друге, дуже цікаво. Сергій Гусіді працює у Миколаївському обласному центрі туризму, де керує гуртком «Захист вітчизни». Під час виїзних семінарів найчастіше проводить інструктажі з домедичної підготовки. Розповідає, перші знання отримав на війні. Під час бойових дій допомагав пораненим побратимам, зараз передає досвід дітям. І ось у нас така фольга, і вона, наш поранений, укутується. Ось так. І... взимку, послухай, ну я його повністю не вкутую. Взимку, кров ми пережали, да, вона там ногу не сильно ходить. Є ризик охолодження ноги, і людина може вмерти від переохолодження. Нам дали аптечки, я записував відео, передивлявся його, тому що я вчитель в школі, і мені для занять це було цікаво. Як же мені потім ці знання, я знав, що я повернусь додому після війни, в школу, до дітей, і буду використовувати ці знання. І в мене було десь 2 аптечки, я почав вдосконалювати свої знання з медицини, вивчати, дивитись відео, ходити на інструкторські заняття і саме вибрав для себе цей вид діяльності. Сергій Гусіді розповідає, під час таких заходів разом з побратимами передають школярам досвід, який обов'язково знадобиться у житті і не обов'язково під час служби у армії. Дітей горять очі. Ми їм розповідаємо з життя, приклади з реальних бойових дій, де ми... як ми стріляли, як ми надавали допомогу, евакуювалися. Це після інструкторські такі у нас ще є бесіди, ми з дітьми ділимось. Воно їм цікаво, як, ну вони нам задають питання, як ви робили, як далі. Далі при виборі професії, виду діяльності, вони вже будуть враховувати те, що ми їм надали, які знання. Тому ми намагаємось поєднати ці знання військові з цивільним життям, де може щось їм знадобитися. 1 серпня 2014 року Сергія Гусіді мобілізували. Служив у 90-му окремому аеромобільному батальйоні командиром гранатометного взводу. З 28 листопада по 8 грудня брав участь у обороні Донецького аеропорту. Донецький аеропорт був форпостом і символом незламності. І час, те, що він був постійно знищений, це було, ну, зрозуміло. Його постійно обстрілювали, поверха зменшувались, територія, яку ми обороняли, зменшувалась. Там вже і так не було що зберігати, але ми до останнього тримали, що могли, навіть маленький клаптик. 4 вересня 2015-го чоловік демобілізувався та повернувся до роботи з дітьми. Разом з побратимами по громадській організації «Асоціація інвалідів-ветеранів антитерористичної операції» започаткував проєкт «Школа вихідного дня». До війни вчителювання – це було в мене і хобі, воно так і залишалось. Але до війни я небагато часу приділяв школі патріотичному вихованню. Це було в мене там один раз на тиждень. Після війни це стало як основним сенсом життя. Треба розуміти, що ці життя, які поклали наші побратими, вони не повинні пройти даром. І молоде покоління повинно зробити висновки і продовжити боротьбу за незалежність. Це початок незалежності України, і діти почали і продовжують нести те, що ми започаткували. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.